Левко Платонович Семеренко народився 1855 року на Платоновому хуторі, недалеко від Млієва, де мешкали його батьки Платон Федорович і Тетяна Іванівна Семеренки. Після закінчення із золотою медаллю Одеської приватної гімназії КНЕРІ у 1873 році він стає студентом природничого відділення фізико-математичного факультету Київського університету. Очевидно, бунтарський козацький норов і природна незалежність духу була притаманна усім Семеренкам, незважаючи на їхні статки. На той час, в кінці 19 століття, у царській Росії з'являється безліч революційних гуртків. Але Левко ще й наслідує традиції роду, як український патріот. Отже, в університеті Левко знайомиться з революційною молоддю, підтримує зв'язки з українською культурницькою громадою і швидко потрапляє в поле зору київської поліції. Щоб уникнути арешту, Левко Семеренко через 2 роки виїздить з Києва, щоб продовжити навчання у Новоросійському університеті в Одесі. Однак і тут він долучається до кола студентської молоді, товаришує з народницьким гуртком Желябова. Хоча, на відміну від гуртка народної волі, Левко ніколи не був прихильником екстремізму та політичного терору. Але навіть його поміркованість не врятувала його від арешту. Левка обмовив провокатор. І випускника інституту, майбутнього вченого, заарештували просто у батьківській садибі на Платоновому хуторі. Майже рік він перебував у Лук'янівській в'язниці в Києві, потім у в'язниці Курської губернії. А з 1880 року 7 років у засланні в Красноярську та в Іркутській губернії. Там він захворів на тиф і гострий ревматизм суглобів, якого не позбувся до кінця життя. У Красноярську Лев Платонович зустрів свою суджену. 1883 року у в'язничій церкві він обвінчався з Альдоною Еміліївною Гружевською, відомою революціонеркою польського походження. Альдона Гружевська, донька заможних польських землевласників-шляхтичів, народилася 1857 року у родинному помісті Млядово Ковальської губернії. Дівчина змалечку боляче сприймала московське панування на батьківщині і постановила присвятити своє життя боротьбі з царизмом. Вона кидає батьківський дім і подається до Варшави, де стає членом підпільного Червоного Хреста. Згодом переїздить до Петербурга, вступає на вищі жіночі медичні курси і продовжує революційну діяльність. 1878 року Альдоні доручили роль господині молочної лавки, з якої вели підкоп і мінування вулиці, де мав статися замах на Олександра II. Замах не вдався. Організаторів його піймали і Альдону заарештували. 1880 року Альдону Гружевську, дворянку за походженням, закутою в кайдани було вислано до Східного Сибіру. У Нижньому Новгороді вона і зустрілася з Левком Семеренком, і весь тяжкий шлях до Красноярська вони пройшли разом. Дружба між Альдоною та Левком переросла у кохання. Після одруження на засланні Альдона доглядала важкохворого Левка. І хоча термін її каторги закінчився значно раніше, вона взяла дозвіл залишитися біля свого чоловіка, який усю зиму 82-83 років провів у в'язничій лікарні. Згодом подружжя Семеренків перевели з Красноярська до Балаганська, де умови були ще тяжчими. Там у них народжується первісток Платон. Але у каторжних умовах дитина не вижила, а до цього Альдона перенесла сильну хворобу легенів. 1886 року гордовита і незламна революціонерка благає іркутського генерал-губернатора дозволити їй виїхати до Красноярська у червні, а не в серпні. Наше подальше існування в Балаганську з причини особистого горя, смерті нашої єдиної дитини, стало до найвищого ступеня важким, а для мене особисто просто небезпечним. Але натомість, після довгих років заслання, Левко та Альдона повертаються до батьківської садиби тільки через рік після каторги Левка, навесні 1887 року. Вдома він нарешті дорвався до творчої роботи, поринувши в науку з головою. Тут у Млієві народилися діти Тетяна, другий Платон і Володимир.
Діти зростали, а Альдона Еміліївна не могла собі знайти корисного заняття на селі і почувалася ніяково у ролі поміщиці. Врешті вона з дітьми виїхала з Млієва і повернулася до праці у підпільному Червоному Хресті в Полтаві, а потім у Києві. Альдона Еміліївна та Лев Платонович офіційно не розлучилися, хоча в нього тепер була інша жінка, в яку він був закоханий ще до заслання. Проте з дружиною Лев Симиренко зберіг теплі стосунки до кінця життя. Діти поважали рішення батьків і залишилися у близьких та люблячих стосунках з обома. Лев Платонович Симиренко після заслання у Сибіру міг мешкати тільки у Млієві. Царський уряд заборонив йому, як неблагонадійному, займатися науковою працею у державних наукових установах, вищих навчальних закладах, а також проживати у Петербурзі, Москві та інших містах Росії і виїжджати за кордон. За таких обставин Симиренко змушений був займатися улюбленою справою тільки у своєму власному маєтку. Тому він організовує приватний плодовий розсадник. Фактично, це був перший в Росії заклад, з якого починається історія українського та російського наукового садівництва. Неможливо переоцінити внесок цього ученого у світову науку садівництва. За 40-річний період він опрацював наукові засади промислового розсадництва, займався різнобічною науковою діяльністю. А широкому загалу садівників світу Лев Платонович відомий як учений, що виявив один з найкращих сортів яблук, названий на честь його батька – Ренет Платона Федоровича Симиренка. Незважаючи на заборону викладати у державних вузах, Лев Платонович виховав цілу плеяду учених-садівників, організувавши приватну садівничу школу та училище садівництва. Найвагоміший внесок учений зробив у справу створення в Україні світової колекції кращих сортів плодових, ягідних та декоративних культур. Ця робота була започаткована задовго до Миколи Вавилова, і Вавилов був добре ознайомлений із цією колекцією. Мліївський розсадник Симиренка підтримував стосунки з усіма подібними закладами світу, хоча його власник не мав права виїжджати за межі Млієва. Наприкінці 19 століття ця колекція налічувала понад 3000 плодових та ягідних культур, біля 1000 сортів троянд та 300 сортів хвойних і інших порід. Лев Симиренко, людина енциклопедичних знань, високої європейської культури, підтвердив спадкоємність і вдачу своїх предків. За що б вони не бралися, чим би не займалися Симиренки, у них все виходило талановито. На схилі літ Левко Платонович Симиренко кілька років займався титанічною науковою працею, що називалася «Українсько-російська помологія». Тепер він був далекий від політики. Він віддано і захоплено служив науці, а навколо вирували політичні буревії, зміни влади, громадянська війна. Наближалися різдвяні свята 1920 року. Вчений у святвечір сидів за столом за своєю роботою. У вікно постукали. Хтось із домашніх сповістив, що прийшли козаки і вимагають меду. Левко Платонович підійшов до вікна, щоб роздивитися. У цей час у вікно пролунав постріл. Наймолодша дочка Левка Симиренка пізніше згадувала. У кімнаті було напівтемно. За шафою стояло ліжко тата, на якому він лежав і стогнав. Няня схилилася над ним, витягуючи з його грудей кривавого рушника. На сторінках недописаної українсько-російської помології залишилися краплі крові видатного вченого. Він пішов з життя на 65-му році від кулі чекістів чи бандитів. Український король садівництва. Через багато років наприкінці ХХ століття онука Льва Платоновича Тетяна напише: «Революція потрапила у злі руки і не принесла добра народу.
Першими жертвами цієї революції стали ідейні ліберали і демократи, товариші Альдони Еміліївни. Революція замордувала її чоловіка, зятя, сина і онука. Платонів хутір та інші маєтності, що належали Семеренкам на Черкащині, націоналізувала, тобто відібрала нова влада. Сади знищили, багато що пограбували та поруйнували. А пізніше на терені Семеренківського маєтку була заснована Меліївська дослідна садово-городня станція і Центральний державний розсадник України. Першим директором цієї станції призначили Володимира Семеренка, сина відомого вченого Левка Платоновича Семеренка. Тепер у його родовому гнізді Володимиру Львовичу Семеренку призначили роль управляючого. І він погодився. Очевидно, перемогла безмежна відданість духовній спадщині великої родини Семеренків і надія на те, що хоча б таким чином він зможе продовжувати батькову справу.